Це пошукова карта найцікавіших запитів, які ставлять Яндексу українці. Скажімо, на Волині людей цікавить, як зробити зайця з носка онлайн. На Львівщині, якою рукою краще розмішувати чай. На Сході, як виглядить домовий настоящий, причому вимагають фото. Ну а вінничан хвилює, що буде, якщо свистіти під водою та як танцювали у 80-х. 25 мільйонів запитів щодня надсилають Яндексу українці. 200 тисяч з них від вінничан. Тож виходить, кожен з користувачів пошукової системи цікавиться відповідями щонайменше на півтора десятки своїх запитань. Здоров'я та автомобілі – це те, що цікавить вінничан найбільше. Чимало запитів зі словом «купити». Серед топ-товарів – нерухомість та смартфони. А користувачі з інших регіонів прагнуть від пошуковика інформації про місто. А місцевих образовательных учреждениях, вот, например, еще о польском консульстве, часто спрашивают в Виннице жителей других городов, и в том числе о знаменитом плавучем Винницком фонтане. В п'ятірці найпопулярніших вінницьких вулиць на карті Яндексу – Соборна, Пирогова та 600-річчя. В среднем доля запросов на украинском языке в Винницкой области примерно два раза выше, чем в среднем по стране. Это понятно. Но что интересно, что одни и те же пользователи часто ищут и на украинском, и на русском языках. Причем, что интересно, с разными целями. Например, среди запросов на украинском языке больше тех, которые связаны вопросы делового характера или с получением каких-то административных услуг, а также с образованием. А на русском языке намного чаще товары и развлечения. Але трапляються запити і на суржику. Тоді вже представники пошукової системи насолоджуються великим та могутнім. Наприклад, як должна виглядати п'ятикласниця? Або містичні дії у день годовщини подружньої житті. Або скільки зараз часів. А у жовтні рекорди побила гастрономія. Вінничани масово шукали рецепти приготування зелених помідорів та страв з квашеної капусти. Ми тут жартуємо, що на Вінниччині цього року, певно, дуже вродила капусти, тому що, на відміну від інших областей, дуже багато запитів про різні страви з капусти. Тож прес-служба для колег-журналістів з Вінниці влаштувала пошуковий фуршет. На столі 10 топ-страв. Наприклад, шарлотка з капустою, про яку не питають в жодному іншому регіоні. Так? Або, наприклад, квашена капуста в банках. Тому ми навіть приготували таку капусточку. Саме так, як люди питали. Дуже смачна квашена капуста рецепти. Люди дуже часто шукають щось, як у дитинстві. Тобто дуже популярні запити. Там сирники, як у дитсадочку. Приготувати борщ, як в дитсадку. Наступного року менеджери пошуковика планують дослідити інформаційний простір країни, звідки, хто і скільки отримує новин. Олена Гук, Олег Литвинцев, телеканал «Віта».